всі мешканці мікрорайону Шибка проходять вже для них звичний маршрут. Кожного дня люди долають сотні метрів, щоб добратися до маршрутного таксі, яке сполучає військове містечко Шибка та центр міста Мукачево. Як бачимо, тут дорога не тільки не підсипана, а ще й слизька, що можна вважати для людей небезпечною. Як кажуть люди, автобус сюди не ризикує виїжджати, а тому до зупинки по такій дорозі змушені ходити щодня. Маршрутки сюди їздять наверх? Ні, не їздять. А чому? Тому що вони не хочуть. Скользко, не посипано, скользко. А що хочуть, то і роблять. А як ви часто сходите так? Постоянно зимою. Постоянно. Як зимою це? Регулярно. Дуже плохо, бачите самі. В основному всі мешканці Шибки і мешканці села Шенбург працюють в Мукачеві. І потрібен транспорт, який довозить їх. В першу чергу я хочу подякувати нашим водіям, які нас героїчно кожен день, долаючи дорогу, таку не можна сказати, що вона страшна, вона ужасна, і довозять нас на роботу. Маршрутні таксі ходять щогодини, але шлях, який вони долають через ями та лід на дорозі, а зараз ще і затори через вантажні автомобілі, не дозволяють вчасно дістатись до місця призначення, нарікають на комунальників. Ями почти до колін. Кожен день затори, бо то є об'їзна дорога, затори з фур. Ми не знаємо зранку, чи ми доїдемо до тої роботи, чи не доїдемо. В першу чергу, то є загроза життю людей. Наша знімальна група спеціально проїхалась маршрутом, який кожного дня долає автобус. Результат нас вразив. Ями, які обіцяли залатати ще влітку, вкриті льодовими брилами із замерзлого снігу. Жителі військового містечка кажуть, що маршрутні таксі їздять двома шляхами – через Берегівську об'їзну або через вулицю Пряшівську. Інколи навіть не знають, яким маршрутом будуть їхати, а за 10 хвилин дістатись до центру після роботи на останній автобус фізично не встигають. На протязі останнього тижня я працюю в Мукачеві. Я двічі запізнювалася на роботу по причині того, що була заблокована дорога Берізька об'їзна в районі Флекса, тому що проїжджа частина була заблокована фурами по причині того, що там неможливо навіть розминутися. Тому ми хочемо привернути увагу наших органів державних в місті Мукачево, Мукачевському районі, до цієї проблеми. До районного голови, до депутатів міської ради, районної ради, щоб допомогли нам в вирішенні того питання. І люди, які живуть хоча б за тих 2-3 кілометри, не пішки ходили на роботу, а доїжджали тим транспортом.